Наше спільне засідання відбувалося у Львові і в Івано-Франківську. Гості відвідали Гуцульщину, Верховину. Ми зустрічалися з представниками органів місцевого самоврядування, студентами, представниками національних меншин і бізнесу. Ми піднімали питання оборони, техногенних і екологічних катастроф в Криму і в окупованих територіях Донецької та Луганської області. Говорили про необхідність поглиблення боротьби з корупцією і реформування органів місцевого самоврядування. Наші європейські колеги високо оцінили прогрес України за ці останні роки і надали свої рекомендації щодо поглиблення цього прогресу.